отримає бієць з білим поясом. Поєдинки з рукопашу учасники проводять за правилами повного контакту у 7 вагових категоріях. Зараз ви бачите перший у цьому розділі змагань бій у вазі до 90 кілограмів. Перемагає Денис Кухар, який, каже, прикордонник має володіти бойовими мистецтвами, в тому числі рукопашем. Рукопашний бій використовується як в повсякденній діяльності, під час затримання там, в нарядах, так під час будь-якої іншої діяльності поза службовими обов'язками. На вулиці, десь, може, в якихось місцях відпочинку, де треба захистити перш якихось людей. А це поєдинок вазі до 70 кілограмів. Перемагає боєць в червоному кімоно Василь Кордяк, який, каже, його перший у цих змаганнях бій був жорстким. Суперник оказався тяжелим, невдобним. Це насамперед невдобним, бо є парні, які займаються, вони знають, як правильно бити, а приїжджають і не знають, як правильно бити, і з ними тяжко робити, щоб не пропустити дурний удар. Голова Держспорткомітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк каже, не всі прикордонники можуть бути спортсменами високого рівня, але всі мають володіти бойовими мистецтвами. Це необхідна складова професійної підготовки. Дуже важливо бути фізично підготовленим і володіти, будемо говорити, прийомами рукопашного бою – це боротьба з контрабандистами. Серед 100 учасників цих змагань найвище спортивне звання – це майстер спорту України міжнародного класу. Таких на чемпіонаті є четверо – двоє з Львівського прикордонного загону і двоє з Національної академії Державної прикордонної служби України. Один із майстрів спорту міжнародного класу – Євгеній Хотінь, чемпіон світу 2018 року. Спортсмен, каже, не пропускає і відомчих змагань, і після закінчення навчання планує продовжувати спортивну кар'єру. Без спорту дуже тяжко жити, якщо ти все життя займався спортом. Тренер з рукопашу академії Андрій Чудик каже, курсанти і військовослужбовці опановують рукопашний бій в обов'язковому порядку. Постійно проводяться тренінги не тільки з збірною командою. Збірної команди тренуються по плану, а з курсантами всіма іншими регулярно проводяться тренінги. Не менше одного разу на тиждень кожен курсант проходить такі ситуативні завдання, виконує різні задачі, які приближені до реальних умов штабноки, в яких вони будуть в подальшому проходити службу. Головний суддя чемпіонату Гаррі Осідлевич повідомив, чемпіонат складається з 3 розділів. Зараз відбувається 2-й. Вони демонстрували захист від озброєного противника ножом, дубінкою, пістолетом та нанесення різноманітної техніки ударів. От. І по результатам першого виступу вже вибрали спортсменів, які зараз демонструють свою виносливість, нанесення жорстких ударів, кіткова техніка, боліві та задушливі прийоми. Змагання триватимуть і завтра, після чого суддівська колегія підбиватиме підсумки та визначить команду переможців. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.